професійний лазерний рівень фірми Shijing на 12 вольтів, модель 7859F. У комплекті йдуть два акумулятори, ось такі, такого формату, як використовуються у звичайному 12-вольтовому шуруповерті. Далі, магнітний кронштейн, який дозволяє розміщувати лазерний рівень на стіні. Пульт дистанційного керування можна використовувати на великих відстанях до 40 метрів і керувати лазерним рівнем. Перехідник для великого штативу, так як у самому лазері різьбове кріплення 1/4 дюйма. Через перехідник можна ставити на великий штатив. Зарядний пристрій. Ним можна підзаряджати акумулятори. Отаким чином. Мікроліфт для робіт з підлогою. Плавно виставляється висота, тобто можна трошки підняти, трошечки опустити на міліметри. Це дуже зручна і корисна штукенція. Ось таке кріплення для монтажу пластини металевої, а потім вже до неї ви кріпите саме магнітне кріплення. Гарантійний талон та супроводна документація. Все це поставляється у такому жорсткому, класному пластиковому кейсі. Всередині виглядає ось так. Дуже зручний перемикач під палець. Панель керування представлена у вигляді 4 клавіш, ось таких мембранних. Для кожної проекції своя клавіша, бачите. V1, V2, H і режим роботи з приймачем. Можна працювати у перчатках, рукавичках, і ви зможете на це нажимати. Сенсори не завжди так гарно працюють. Лазерні модулі фірми Sharp японського виробництва дають тонку чітку лінію, яку видно на значних відстанях. Тобто їх видно до 40 метрів у приміщенні, на вулиці до 10 метрів, але якщо працювати з приймачем, до речі, який є у нас в наявності також, то можна працювати до 40 метрів на вулиці на відкритому сонці. Максимальна похибка такого приладу не більше 2 мм на 10 метрах. Є кути 90 градусів на підлозі, на стелі і на всіх 4 стінах. Я налаштовую кожен рівень власноруч, надаю гарантію 12 місяців від мого магазину. На кожному приладі буде моя сервісна пломба з унікальним серійним номером, який буде прописаний у гарантійному талоні. Після гарантійного обслуговування також можливе. Крім того, є всі запчастини і витратні матеріали для його відновлення на случай, якщо він у вас впаде і розіб'ється. Дякую за увагу.